Добрий вечір, волиняни та жителі області. На Волині ситуація відносно спокійна, кордон цілий та під охороною наших військових. Це дозволяє нам повноцінно працювати та забезпечувати життєдіяльність області. Однак на Волині, як і у всій країні, є проблемне питання – це постачання пального. Перш за все, це тимчасово, тому не треба панікувати та створювати кілометрові черги. Ми повинні розуміти, що об'єктивна причина цьому – війна в країні та окупанти, котрі нищать нашу інфраструктуру. У зв'язку з цим державі змінили шляхи постачання пального, зокрема з країн Європейського Союзу, аби забезпечити потреби українців навіть під час війни. Однак ворог продовжує завдавати ударів по нафтобазам. Так, нещодавно перестав функціонувати Кременчуцький нафтопереробний завод. Саме це і зумовило дефіцит пального на АЗС, котрий ми сьогодні спостерігаємо. Багато людей повертається додому з-за кордону та з інших областей, і таким чином збільшується попит. Але, повторюю, це тимчасово. Адже вирішення цієї проблеми потребує певного часу. Наразі відбувається налагодження нових постачань, зокрема з Європейського Союзу. Розраховуємо, що цей процес стабільного постачання буде налагоджено упродовж тижня-двох. Звісно, нова логістика зумовить підвищення цін на певні види пального. Зазначу, що в першу чергу і в повному обсязі ми повинні забезпечувати пальним Збройні сили України, рятувальні служби, медиків, поліцію, аграрний сектор та усіх, хто безпосередньо задіяний у захисті держави та у допомозі людям. Тож закликаю усіх власників приватного авто відповідально ставитись до використання пального. За можливості користуйтесь громадським транспортом та утримайтесь від поїздок автомобілем. Все буде добре. Слава Україні!